Ти лягай, бо ми тебе капати маємо. Гарний бичок. Все інтересне впереді. Здравствуйте, друзья. Сейчас мы едем к одной пациентке. Это наша уже пациентка, которая уже была на лечении с диагнозом задержка по следам. И успешно была вылечена, как видите, осеменена. Вот, и привела теленочка в результате нашего лечения. Ссылочку на видео я дам. Вот, и сегодня тоже с ночи еще звонили хозяева, говорили, что были тяжелые роды. Вот. Ну, я не смог, конечно, подъехать на роды, а потом днем уже звонили по поводу отделения по следам, были проблемы с отделением по следам. А уже ближе к обеду позвонили по проблеме, по всей видимости, послеродового пореза. Корова не может встать. Сейчас мы едем уже на место, я наконец-то освободился, появилось время, чтобы подъехать, и, соответственно, мы подготовились по препаратам, и сейчас мы едем и будем, во-первых, оценим ситуацию, посмотрим, что конкретно там произошло, а потом уже будем оказывать помощь. Все интересное впереди. Так, хорошо, добре тоді, давайте йдемте до тварини, давайте всі засоби, будемо капати її. От вона в мене приповзла, Султан, фу! Приповзла і лягла в дверах на цемент, і там то вір'я вилітилася, а все її зробила. Намагається встати, але не може. Я зрозумів. Лягай, лягай, лягай. Ти лягай, бо ми тебе капати маємо. Я б не сюди влізла, щоб її потім на місці. Ну вона встане потім, то і це. Поїжджай, коли вона йде. І сюди не вийде, і туди. Ну вона не може встати, так. Зараз ми її прокапаємо, і вона це. Так, або сюди лягай. Треба і вірьовку візьміть, та щось її прив'язати, вона нам не дасться прокапати, вона буде повзати туди-сюди. Хоча б за роги такого до цього слупа, щоб вона десь хоча б місця якогось тримала. О, хорошо, добре. Ви трошки потримуємо, можете мені, так? Ні, коли скажу, то буде притримувати за морду, якось так, щоб вона нам дала прокапати. Дасться вона чи не дасться, зараз ми це все з вами побачимо і поймемо. Та кабан не їсть. А кабан як називається, кажете? Бубончик. Бубончик? Вони все Льохи Маші, а вона не сваха Маша, та юночка каже, бабуся, що ваша свиня, як моя бабка Маша називається. Каже, бо якось так у нас в родині Льоха, Маша, а то і все. Вона так само вредна, каже, поки баба жива, тримає ти, поки ти живеш зо мною. А потім... Ну, то так, людина теж, як починає сідати і нічого не робити. І... Да, якось дуже швидко люди як тоді... Як я ляжу, то я вже і не встану. Да, якщо є ще якийсь стимул встати зранку, піти, що вони це... Вони все кричать, кажуть, а що ви кричите? У мене є, я комусь потрібна, я мушу, ну ще зимою так, а літом мусиш ранесенько встати і все бігом потрібно відогнати, бо прийдеться ж на ту другонеку. Ну ти так роздрухався, ти вже й ходиш, ходиш. Тяжко розстелюється. А це теля від кого, від якого бика звучав? Вадіка сарна. Ага. Тут
Ну все, вроде нормально, крови нема. Все, можете відв'язувати її. Ну, воно. Угу. Десь притиснулось, може. Десь, може, притиснулось та умірювалось. Гарний бичок. Я ж кажу, я думала, щоб не повне було. Так, хорошо. Відв'язуйте її. Повинна вже вставати. Ще й ногу загнути її. Давай таку ногу під себе візьме. О, так о. Тобі. Ні, температура в неї нормальна. Температура нормальна. Після капельниці одразу вона не встала. Но вони не завжди одразу встають після капельниці. З ним потрібно час определенне. Так, бувають случаї, коли вони одразу встають буквально, або навіть намагаються встати на капельниці. Ну, все залежить від рівня, падіння рівня кальція в крові. Так как прошло достаточно времени, пока я добрался сюда, плюс еще тот факт, что она вымучилась в родах, и еще плюс один дополнительный фактор, что она, пытаясь вставать, она переворачивалась и засунула там ногу. Хозяйка объясняла, что пришлось даже обрезать, срезать ограждение, чтобы ее освободить. То есть могла быть и травма какая-то. Но в любом случае наблюдаем за этим случаем, смотрим, думаю, что все будет хорошо. Ну, чем больше соломы, у нас все равно где-то найдем мокрый ляж, и вон ляжки в лесе, под бородой весь кровь, слава богу, ничего, оно счистилось, там чуть-чуть подсыгало. А оно поносило или нет? Нет. Не поносило? Поносить, я ні в року не йду, це я зараз 10 літрів випиваю. Ну от лися стоїть. Вроді сухо. Обично таке буває від мокроти. Є мокрота. Ну от воно там ляже, підстелила, воно наробило і лягло одразу. Тож я не можу попіляти. А з обох сторін чи ні? Так, да, з обох. Угу. Лисіє. Спочатку з одної, потім з другої. І було під бородою. Ну бороду зараз вимиваю, як я витираю рушником, угу. То вроді би. Да, трошки влажно. Не кашляє, нічого? Ні, нічого. Ну, може, вітамінів йому якихось поколоти можна. Ну, і щоб ви привалом, то ж були ти лята, ну, що такого церкви не було. Може, десь якихось вітамінів йому не вистачає, поколоти вітамінів. Ну, і як не стали, скільки не стали, все рівно воно десь мокре знайде і ляже. Не там, де сухе, він підгорний. Ну, зараз жарко просто, воно шукає собі, де охолодитися.